На початку пленарного засідання сесії депутати районної ради більше години голосували за затвердження питань порядку денного в цілому. Депутати з фракції «Європейська солідарність» та «За конкретні справи» на засіданні утримувались від розгляду всіх питань. Голова фракції «Європейської солідарності» Олександр Прокопов говорить, весь порядок денний депутати не приймають, оскільки це не відповідає регламенту. Питання, які не розглядалися в постійних комісіях, сьогодні мають бути зняті з порядку денного. 5 питань, які проходили, це саме ті нагальні питання, які сьогодні є для нашого Хмельницького району. Це бюджетні питання, соціальні питання, тобто питання по теробороні. Голова регламентної комісії районної ради Валерій Лісков говорить, дискусії щодо питань порядку денного існують через відсутню депутатську коаліцію. Виходить так, що одні питання необхідно голосувати, тому що це стосується соціально-економічного розвитку району, і всі якби хочуть проголосувати, але в порядку денному є питання, які не влаштовують таку якусь фракцію, немає більшості і не приймається загалом порядок денний. Додає, зокрема, одним із питань – зміна статуту Хмельницької районної лікарні. Яку, згідно законодавства, мали би перереєструвати по місцю її знаходження, тобто місто Хмельницький, а не в селі Малиничі. Голова фракції «За конкретні справи» Віталій Бандирський на засіданні виступив із вимогою виключити із питань порядку денного зміну статуту Хмельницької районної лікарні. Пояснює, питання вимагає розгляду профільної депутатської комісії. Була ініціатива взагалі виїхати в Хмельницьку районну лікарню, поспілкуватися з керівництвом, поспілкуватися з працівниками, почути їхню думку, почути їхні застереження, тому що сьогодні колектив в певній мірі стурбований. За розгляд 14 питань порядку денного голосують 46 депутатів із 48. Розглядають, зокрема, питання завезення львівського сміття, звернення депутатів райради до Старокостянтинівського міського голови висуває депутат від команди Симчишина Віталій Присяжнюк. Аналогічне звернення щодо львівського сміття на території Летичівської громади ініціює депутат від Європейської солідарності Володимир Пухкий. Ми розуміли всі в 2016 році, чому це необхідно, так? Чому Львів, щоб не плутнув смітті, починаючи з 2017 року. По цей день львівське сміття приїжджає до Старокостянтинова. Не можна допомагати одним мешканцям і не зважати на думку інших. Даними діями просто здійснюється забруднення, перш за все, підземних вод і родючого шару землі. За звернення щодо сміття на територію Старокостянтинівської громади голосують 42 депутати із 48, 6 утримались. За Летичівську громаду – 48 депутатів. Розглянули також питання про затвердження депутатського фонду. Голова районної ради Олександр Чорнієвич говорить, на це з бюджетних коштів передбачено 1 мільйон 600 тисяч гривень. Запропоновано на кожного депутата виділяти суму в розмірі 25 тисяч гривень, для того, щоб вони при прийомі громадян могли приймати заяви на матеріальну допомогу і допомагати мешканцям, громадянам тих округів, звідки вони обиралися. Так, за своєю заявою, за відповідним пакетом документів буде скеровувати заяву на голову районної ради. При внесенні змін до районного бюджету начальниця відділу фінансів Хмельницької районної ради Тетяна Заєць запропонувала збільшення видатків на 5 мільйонів гривень. Відтак, з них буде спрямовано районній раді 1,9 мільйонів гривень, відділу фінансів Радержадміністрації – 3,1 мільйона гривень. При прийнятті рішення в цілому питання порядку денного про внесення змін до районного бюджету на 2021 рік було оголошено перерву на 10 хвилин. Після перерви в сесійній залі з'явилося 33 депутати. І голова районної ради Олександр Чорнієвич оголосив про перерву на 7-й позачерговій сесії. Додав, про продовження сесії буде вести перемовини з головами фракцій. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.